Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску. Прибуткова зона відпочинку чи незаконна забудова прибережної зони. У селі Іза на Хущині розгорівся конфлікт через створення форелевого господарства біля річки. Більше дивіться у сюжеті. Спецоперація СБУ. В Ужгороді затримали рекетира з Дагестану. Чоловік систематично вимагав від ужгородця повернути неіснуючий борг. Наразі затриманому обирають міру запобіжного заходу. Допомога від пенсіонерів. У Хусті 30 літніх людей виготовляють маскувальні сітки та в'яжуть теплі шкарпетки бійцям 128-ї бригади. Про благодійну ініціативу в одному із соціальних закладів Хуста дивіться далі. Оформлення паспорта в центрі міста. Від сьогодні у Мукачівському ЦНАПі можна виготовити закордонний паспорт та ID-картку. Нове приміщення знаходиться біля входу в міську ратушу. Прибуткова відпочинкова зона та новий туристичний бренд чи незаконна забудова прибережної зони, яка є улюбленим місцем для відпочинку місцевих. В селі Іза Хуського району розгорівся конфлікт через відпочинкову зону біля річки. На місцевій набережній планують звести форелеве господарство. Підприємство буде комунальним, тож прибуток надходитиме до бюджету села. Місцеві ж переконані, забудова біля річки і вирубка дерев призведе до паводків. Є в нас 8 кілометр, там є басейн, там не роблять. За селом. За селом не роблять. За селом не роблять. Ну, туй не будуть, бо нам досить потерпіли поводнення в нас. Гроші на будівництво виділив Європейський Союз. Всього 4 300 000 гривень. Ці кошти цільові. Ізянська сільська рада має спрямувати їх виключно на створення туристичного об'єкту. У 2017 році відкрилася секторалка за кошти Європейського Союзу по туризму. І в нас виникла ідея створити на цьому місці якби туристичний комплекс для сімейного відпочинку з форелевим господарством. Ділянка 3,7 гектара, ми зробили на неї цільове призначення рекреація. Це визначається, що може бути тільки туризм. Додає, усі необхідні документи отримали, а вирубка дерев, які ростуть поблизу річки. На паводкову ситуацію не вплине. Від села річку відділяє висока дамба. Жителі ж Ізи побоюються, що після зведення форелеве господарство відійде у приватну власність, а місцеві будуть відрізані від доступу до річки. Це обыкновенний бізнес, зона відпочинку. Гід буде все нормально для села, а через 2 роки буде закрита зона. Та будуть віддихати панство, гулька буде. Ми нікому не запрещаємо, щоб йшли віддихати на ріку, бо йшли шашлики печі. Ми не запрещаємо то. Ай, бо слухайте, якщо тут загородять, щоб ми не годні на ріку зайти, ми того будемо проти. А ми за те, щоб то і ця зелена зона стала, та і є. Це землі. За попередніми підрахунками, річний прибуток форелевого господарства сягатиме 1 мільйон гривень. Юрист сільради переконує місцевих, комунальне підприємство, яке створили для ведення господарства, не може перейти у приватну власність. Сесією сільської ради було прийнято рішення, яке унеможливлює передачу загального об'єкту у власність або навіть в оренду будь-кому. День є рішення Ізянської сільської ради, я не пам'ятаю номер і дату, бо немає біля себе, де депутати прийняли рішення, що дана територія земельної ділянки із всім комплексом належатиме до комунальної власності. Відчуження, оренда, суборенда, передача в заставу або в інший спосіб забороняється. Рішення є діюче на нинішній день. І теж люди побоюються, що прийде новий голова, новий депутатський корпус. Є рішення Конституційного суду України, яке не дозволяє при зміні влади, при зміні депутатського корпусу відміняти своє ж рішення. Жителі Ізи кажуть, якщо вирубку дерев не припинять, а будівництво не перенесуть у інше місце подалі від річки, відстоюватимуть набережну у суді. Для цього вже шукають юристів і збирають підписи. Катерина Палах, Іван Романець, Сіріус Ньюс. Спецоперація СБУ. В Ужгороді затримали рекетира з Дагестану. Спіймали злочинця після передачі чергового траншу у розмірі 5 000 гривень неподалік одного з торгових центрів Ужгорода. Як зазначають правоохоронці, чоловік – громадянин Росії. Погрожуючи розправою, систематично вимагав від жителя Ужгорода віддати неіснуючі борги. Напередодні затриманий вилимав вхідні двері до квартири, вимагаючи повернути борг. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Також правоохоронці встановлюють законність перебування чоловіка на території України та його причетність до вчинення інших тяжких злочинів.
Допомогти бійцям 128-ї бригади зголосилися самотні пенсіонери з Хуста. За три десятка стареньких з районного територіального центру соціального обслуговування щодня збираються у холі закладу, аби гуртом виготовити маскувальні сітки і власноруч зв'язати теплі шкарпетки для бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Я б їм теж дала, якби мені було на ту допомогу якусь гроші, таке б немає. Хочеться все чекати на нас, щоб сплели носки їм теплі. Вже від самого ранку робота тут кипить. Одні готують нитки для в'язання із старих непотрібних речей. Розпускаю светери для носків, щоб хлопцям було тепло. Інші нарізають смужки білої тканини для плетіння маскувальної сітки. За 4 дні кропіткої роботи старенькі встигли переплести білими стрічками аж половину 30-метрової сітки. Ганна проживає у соцентрі вже 7 років, розповідає. Буває й таке, що прокидається о 4-й ранку, аби якнайшвидше приступити до роботи. Вони живі, всі та здорові, бо все, батьки радували їм. Кохані, всі діти їх бабуся радують. Ця поки що недоплетена маскувальна сітка – друга, яку сплели старенькі. Минулого тижня таку ж саму 30-метрову вони вже доправили на схід. Тканини, кажуть працівники соцентру, не вистачає. Тож у хід ідуть старі простирадла і тюлі. Залучили своїх працівників, поприносили з дому штори. Тюлі, це все використовуємо для плетіння цієї сітки, і нам би дуже потрібен на зимовий період білий матеріал. Ідея допомогти бійцям Закарпатської бригади виникла випадково. 70% проживаючих тут стареньких самотні і не мають жодного родича. Пенсіонери таку ініціативу підхопили швидко. Тепер часу нудьгувати у них значно поменшало, каже фахівець соціальної роботи Вікторія Липча. І щоб якось їх відволікти, щось їм заняття якесь придумати, у нас виникла ідея допомогти чимось 128-й бригаді. Зв'язалися з волонтеркою, і вона принесла нам це приладдя, сітку маскувальну, встановили нам цей каркас. Ми займаємося роботою. Самі ж старенькі кажуть, вкладають у свої вироби душу, аби там, на сході, наші військові відчули, бодай, часточку родинного затишку. Просимо Бога для того, щоб їм там повезти, аби їх зберігала наша робота. Катерина Палах, Іван Романець, Сіріус Ньюс. 8 паспортних послуг. У Мукачівському ЦНАПі відкрили нове приміщення, де від сьогодні можливо буде оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон та паспорта громадянина України у формі ID-картки. Приміщення знаходиться одразу біля входу Мукачівської ратуші. Як зазначають працівники, вся процедура, як в міграційній службі, і займає цілий процес не більше 15-20 хвилин. Перший мукачівець сьогодні оформив закордонний паспорт. Каже, в самісінькому центрі дуже зручно. Я робив собі новий біометричний паспорт. Ну, звісно, зручно. Намного зручніше, тому що тут всі послуги рядом знаходяться в ЦНАПі. При собі повинна мати пакет документів, встановлений законодавством. Ми її фотографуємо, знімаємо відбитки пальчиків, електронний цифровий підпис і відпускаємо. Через 20 робочих днів вона зможе отримувати паспорт. Сама заява анкета буде передаватися по акту передачі у міський відділ Державної міграційної служби. Після чого буде йти виготовлення даного документа і так само по акту передачі буде повертатися до нас в ЦНАП, де буде проходити активація і видача даного документа громадянину. За минулу добу на Донбасі бойовики 7 разів порушили режим припинення вогню внаслідок ворожих обстрілів. 7 українських військовослужбовців отримали поранення. Противник обстрілював опозиції під об'єднаних сил із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 82 мм, також озброєння БМП, гранатометів різних систем та стрілецької зброї з великокаліберними кулеметами включно. Бойовики 4 рази обстріляли позиції українських військових неподалік Березового, Пищевика, Талаківки та в районі Мар'їнки. Також противник здійснив 3 ворожі обстріли
почали поблизу Південного, Ладосового та біля Новотошківського. В той час, як Україна всіма можливими дипломатичними шляхами намагається досягнути миру, російські окупанти цинічно порушують будь-які домовленості. Так, українська сторона на одній з ділянок вчора випитувала тишу для надання допомоги пораненим. Збройні формування Російської Федерації давали на це згоду, але підступно продовжували вести вогонь по наших позиціях. Сьогодні в Україні відзначає День гідності та свободи. Цьогоріч це шоста річниця подій на Майдані, що починалася як мирна студентська демонстрація за європейську інтеграцію, а завершилася розстрілами людей. Віддати шану загиблим героям прийшло чимало киян, а також людей з інших куточків України. Приїхали до столиці і родичі героїв Небесної Сотні. 21 листопада в Україні відзначає День гідності та свободи. Саме тоді в країні почалися дві великі революції. 21 листопада 2013 року розпочався Євромайдан, а 22 листопада 2004 року – Помаранчева революція. Вже шостий рік поспіль в цей день українці вшановують патріотизм і мужність громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів України та її європейського вибору. В Одесі жінка на ходу випала з автобуса та частково втратила пам'ять. Випадок трапився сьогодні зранку під час маневру міжміського транспорту. Жінка вилетіла із задніх дверей прямо на тротуар. Від удару отримала голови. За свідченням очевидців, пасажирка нібито сама натиснула на ручку дверей і вони відчинилися. Причину інциденту наразі з'ясовують правоохоронці. У транспортній компанії, якій належить автобус, до висновків поліції ситуацію не коментують. Травмована пасажирка зараз у лікарні. Вона у свідомості. Від удару головою об асфальт жінка частково втратила пам'ять, але момент падіння пам'ятає. На Львівщині Фіат Скуда насмерть збив свідка під час оформлення ДТП. Ще дві особи госпіталізовані до лікарні. Аварія сталася ввечері 20 листопада на автодорозі Львів-Рава-Руцька. Спочатку трапилося зіткнення між автомобілем Шкода Фабія та підводою. Тут обійшлося без постраждалих, однак під час оформлення ДТП в них влетів автомобіль Фіат. В результаті аварії загинув свідок. Ще дві особи отримали травми. Вони госпіталізовані до місцевої лікарні. Також пошкодження отримав службовий автомобіль поліції. Такими були новини 21 листопада. Serious News – те, що відбувається насправді.